Пане Євгенію, слава Україні! Скажіть, будь ласка, от якщо з точки зору військового, як би ви зараз оцінили в цілому і описали ситуацію на Бахмутському напрямку? Героям слава. Ну, матюхатися, я думаю, не варто, але це дуже складна ситуація. Постійні обстріли, постійні якісь піхотні штурми. У нас за останню добу були декілька таких важких, напружених піхотних боїв. Тобто це вже прямий контакт, коли ворог підходить на дистанцію менше 100 метрів. Ну, взагалі дуже складна ситуація. І ми бачимо, як ворог цілиться на зайняти трасу Константинівка-Бахмут і відрізати через цей напрямок можливість підвозу там медикаментів, БК або навіть підкріплення. Тож ситуація дуже напружена і дуже складна. Якщо говорити, власне, про цю трасу, яка веде з Бахмута на Костянтинівку, вона наразі, от, чи можна сказати, що вона безпечна, наприклад, для цивільних людей? Чи вона під прострілом зараз знаходиться? Я не рекомендую цивільним та навіть військовим, це військові, в принципі, всі кажуть, не треба, якщо є, знаєте, навіть маленька можливість обстрілу, ворог обов'язково цим скористається, тому не рекомендується ні цивільним, ні військовим їхати цією трасою. Надалі не можна сказати, що вся траса там не підконтрольна, ну, основний напрямок і основна вся частина траси контролюється Збройними силами України, але є відтинки, де ворог, в принципі, теоретично може підійти і, знаєте, завдати якогось пострілу з РПГ або там з автомату, тому не рекомендується їхати на даний момент цією трасою. Ну, а щодо от, ситуації з ворогом, ну, от, чи бачите ви якісь з його боку, можливо, ротації, когось на щось міняють, можливо, якісь певні пожвавлення, або якісь от такі деталі, які ви помітили як військовий за оці останні тижні? За останні декілька тижнів було змінено Вагнер. Вагнер був майже на 80% розбитий. Батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади оперативного призначення положив немало вагнерівців на Бахмутському напрямку. Це дійсно так. Наші сусіди, ті, хто з нами стояли, ми якраз і зіткнулися з основною частиною вагнерівців, які були на цьому напрямку. А на даний момент вагнерівців тут уже все, вони закінчились, зробили собі вентиляцію в голові. Ну і відправились до Кобзона. А на даний момент у нас основний ворог, який стоїть на нашому відтинку, там де стоїть наш батальйон, наші сусіди, це ДШВшники. Це вже більш такі, знаєте, ну трошки підготовлені бійці. Не можна сказати, що вони там експерти аси. Ну, серед них багато військових, які вміють воювати, знають стратегію, тактику, вміють маневрувати, вміють обходити. Трошки краще воюють, ніж вагнера. Тобто в них є інтервал дистанції, вони більш краще навчені, вони проходили певну, ну видно, що вони проходили певне злагодження. Тобто в них був час піднавчитися. А завдяки цим же вагнерам, які тут помирали, ну реально толпами, тобто їх було дуже багато. Тобто були посадки, коли вони просто були завалені в трупах. Зараз ворог використовує трошки іншу стратегію, і він не видає так багато сил, розуміючи, що ну, сили все-таки закінчуються, і підвозити так, як вони підвозили раніше теж БК, тих же людей вони зараз не можуть. На нашому напрямку постійно працює артилерія, постійно знищуємо боєкомплекти, виявляємо підвози БК, виявляємо, де працюють коробочки, постійно наші БПЛА, мавіки в небі, стараємося контролювати і не підпускати до нашої піхоти ворожу, там, ворожу піхоту. А ви сказали, що от так, умовно кажучи, утилізованих вагнерівців поміняли на ДШВ, міняють. А це от, як би ви сказали, це більше ротація все ж таки відбулася? Чи це, можливо, посилення? От чи бачите ви підтягування нових додаткових сил, скупчення сил? Ні, не скупчення...
от на моєму напрямку, там де стоїть там моя рота, наш батальйон, немає. Тобто є чисто дешевешники, вагнера вже закінчились, тобто вони повністю їх замінили, і вже навіть ці дешевешники, ми думали, з ними буде там сильно складно, а в матері там воїни вже більш підготовлені. Ні, ну також програють, і, чесно кажучи, я не буду зараз там хвалитися, що ми там всі круті і класні. У нас також є, на жаль, важко поранені, є померлі герої, але у них втрати набагато вищі. Ага. Це не дивлячись навіть на те, що артилерія, їх артилерія працює, ну, набагато більше, ніж наша. Тобто у нас є певні ліміти. Ми дуже чекаємо засоби, які прийдуть зараз по ленд-лізу. А вони вже починають приходити? Ви їх бачите? Я не можу ділитися цією інформацією. Добре, давайте не будемо. А про дешевешників ще уточнююче питання. Власне, от ви сказали про те, що вони трохи більш там підготовлені за вагнерів. А це новомобілізовані ось ці, чи це, можливо, якісь кадрові товариші, так би мовити? По перехопленням видно, що це кадрові військові, що спілкуються професійно, спілкуються іменно правильно, так як треба. Я сам не професійний військовий, я доброволець, який прийшов на війну на самому початку, але війна заставляє дуже швидко вчитися. Тому, ну, в принципі, з самого початку війни вже можна, знаєте, зробити певні висновки. Те, що ми помітили, що там багато кадрових, ну, тобто є офіцери, офіцерський склад, який навчає молодіж, це мобілізовані війська, але дуже багато також людей, просто людей зі зброєю, які там 2-3 місяці пройшли якесь там певне навчання, їх відправили одразу на бахмутський напрямок. Тобто ми бачимо вже, що ворог трошки, знаєте, задихається, він не в силах підтягнути певну кількість резерву. Він не так уже йде на штурми, як це було, наприклад, з вагнерами. Вагнера йшли на штурм просто від колосальну кількість. Це просто неймовірна кількість живої сили, яка була знищена, яка знищувалась на протязі оцих останніх там 2-3 місяців. Їх було дуже багато. Ці ж вже трошки, знаєте, брижуть, економлять свої сили, виходять певними групами маленькими і відпрацьовують більш тактично. Тактично це мається на увазі масований артобстріл, 120-ка, 80-ка, далі АГС, СПГ, РПГ, і вже маленькими групами більше злагоджено підтягуються до наших позицій.